Танцюють, співають, веселяться та розважаються. Свято для малечі організували просто неба перед падіюном в Ужгороді. Захід присвятили Дню захисту дітей. Аквагрим, пантоміми, клоуни. Нудно тут точно нікому не буде. Я іграю шариком. Кого попадеться? Може, з кимось і з вами ще можна поіграти. Задання поіграти і познайомитись. Ну, точно дитяче свято. Ми пантомімки три. Ми показуємо людям деяким пантоміми. Ми показуємо все без слів, бо пантоміма – це такий якби жанр театру, що потрібно все показувати без слів і не розмовляти. Тому ми можемо майже все показати без слів. Як територія дитинства. Тут діти можуть в різних майстер-класах поучаствувати, з клоунами або з мімами погратися. У різних локаціях проходять змагання, тематичні квести та майстер-класи. Це роблять для мами. Ми малюємо закладки для книги. Мені подобається малювати. Ну, я більше люблю природу малювати. Багато чого цікавого. Тут представлені також тематичні стенди, вироби з кераміки, художня експозиція, навіть є й персональна виставка. А ще гімнастика, шахи, хореографія, музичні інструменти, вокал. Програма свята насичена та цікава. Вихованці падіюну демонструють свої таланти та здобутки за навчальний рік, що минув. Кінець навчального року – це якийсь підсумок для нас, для батьків, для дітей, які ходять, які хочуть показати, чому вони навчилися за весь навчальний рік. Дійсно, свято, Міжнародний день дітей, захисту дітей – це свято падіюну, тому що більше ніж 5 тисяч дітей приймає наш центр дитячої та юнацької творчості «Падіюн». Він вже 2 роки працює як один з найбільших в Україні. Крім художньо-естетичного напрямку, додалися ще й туристично-краєзнавчий, екологічний, науково-технічний та інші, каже Галина Пендерецька. Завдання наших педагогів – це не просто навчати дітей, а виховувати. І ми розуміємо, що в цей час, в наш абсолютно неспокійний час, ми розуміємо, що є діти, які не мають такого безхмарного дитинства, як ми маємо на Закарпатті. Тому зараз ми організували разом з Дніпровським центром позашкільної освіти таку акцію. Вона називається 101 дитина зараз знаходиться на лінії зіткнення в Запорізькій області. І ми зібрали сьогодні 101 іграшку, яку ми сьогодні, ще після нашої нашого свята перейшлимо цим дітям, щоб вони завтра відчули також це свято. З перших днів війни не тільки приймали у стінах падіюну переселенців, а й на всіх заходах збирають кошти для захисників, завдяки яким мають дитинство. Це свято не виключення. Підготували скриньки для збору грошей на ЗСУ. Так діти наближають перемогу та ростуть патріотами України.